Дия симпат. Джет чи Джота. О, thank you. Дуже дякую. Тапуємо, тап-тап-тап. Хейка всім, тапуємо, тапуємо. Коротше, Жорік, прийшла я, мені в'їбали таку конячу дозу обізболюючого в зуб. Джет, thank you. Що я улибатися не можу, тому що в мене виходить лице перекособочене. Я відтоді, коли улибаюсь, скинула була фотку, вона всім поскидала, племяннику скинула. Перший вопрос, що з тобою случилося? Джет, thank you. Тапуємо, тап-тап-тап. Хейка всім. Навіть зараз, бач, по губах видно, що в мене лице перекособочене трохи. Особливо, коли говорю. Коли цей укол уже попустить? Зараз на обід є не взагалі. Ну, пізніше зайду, окей. Жорік, жду. Хейка всім. Тапуємо, тап-тап-тап. Дякую бардзо за лайки. Thank you за лайки. Тапуємо, тап-тап-тап. Чим займались? Розказуйте щось. Як все маєте? Це слихач. Очень красивая. Дуже дякую. Дубізер Кюпш. Ти дуже... Ти дуже гарна. Данкешон. Або... Ну, я вже всі язики не знаю. Сорі. Thank you. Хейка всім, тапаємо, тап-тап-тап. Тапаємо. Хейка всім, як все маєте, це робите. Aus Hamburg, Salutes, Desta Hamburg, Mam. Ой, хаваю. Я не знаю, як то буде по-англійськи, бо я англійською не петрую. Now English. Now. Не шпрехен я English. Так що sorry. Тапуємо, тапуємо, тап-тап-тап. Хейка всім. Дякуємо, хейка всім. О, Петр. Петр. Петрик. Честь. Це
слухач. Hello. Hejka wszystkim. Tapujemy, tapujemy. Tap, tap, tap. Dziękuję bardzo za lajki. Thank you. Тапуємо, тап-тап-тап. Дуже дякую за лайки, Василь. Василь Рибчук. Hello, hello. Hejka wszystkim. Hej. Hejka.